Затяжний карантин спонукав розвиток цілої індустрії онлайн-курсів. Заняття з йоги, англійської, навчання гри на музичних інструментах – усе, що можна викладати дистанційно, переміщується в мережу. Іноземними мовами з учнями займаються скайпом, спортсмени оприлюднюють відеотренувань, навіть гуртки рукоділля розсилають дітям та дорослим набори для творчості вдома. Тож сидіння у чотирьох стінах може бути значно цікавіше, ніж здається, каже Марія Малевська. Це Юрик Якубов. Він музикант. Вчора жартома написав у Фейсбуці, що в умовах карантину готовий навчити будь-кого грати на укулеле дистанційно. Коли я повернувся і побачив, що кількість бажаючих якось експоненціально росте, стало зрозуміло, що доведеться щось робити. Юрик налаштовує камеру, звук, інструмент. І ось він – перший урок гри на досить рідкісному інструменті. Давайте називаємо це карантин укулеле. Все дуже просто, послідовно. За 10 уроків, певнить Юрик, можна засвоїти базові акорди і навіть вивчити кілька пісень. Софію Ротару з третього дня. Головне – поставити себе в умови, коли ти не маєш вибору. Це вони, я думаю. Одну калину за вікном, одну родину за столом. А це гараж Хаб – майстерня для дорослих і дітей, де їх вчать власноруч робити ось такі дерев'яні іграшки. К примеру, от всю дорогу вони ходять, махальоти. Ну, в общем-то, дуже багато всього. Ми достатньо серйозно відносимося, ну, ко всім превентивним мірам, ми розуміємо їх необхідність. Вот, поэтому ми прийняли рішення як-то попытаться, ну, вийти онлайн, швидко перестроїтися і знайти якусь свою модель. У гаражі скасували всі заняття і вигадали натомість, що викладатимуть в інтернет відеоуроки та схеми, а учням надсилатимуть поштою деталі для творчості вдома. Це будуть фанерні деталі. Все, що необхідно для того, щоб зібрати такий же точно маяк, це можливість відложити всі інші справи і сконцентруватися на чому-то, що подобається, там, на створенні, на творчості в тому числі. Дистанційно можна вчитися навіть воркауту, вирішили ось ці хлопці. Воркаут – це геть непрості вправи. Тренер Костянтини з помічником Сашком демонструють нам, що на їхніх заняттях роблять діти. Елемент флажок, поки флажок халявний, от буде флажок, вже буде силовий. Зазвичай у цій залі тренуються за 1,5 сотні дітей, від найменших до підлітків. Сьогодні вона порожня. Ребятки, всім привіт, оскільки у нас карантин. Тому спортсмени вирішили тричі на тиждень записувати для своїх вихованців ось такі відеоуроки. Усі вправи адаптовані для виконання в домашніх умовах. Все просто, як в залі, так і вдома, тому, ребят, не переживаємо, все просто. Поїхали, вращення головою. Звісно, з пользою можна в це час використовувати. Ви можете за це час досягти якогось більшого прогресу, ніж просто сидіти вдома, сложа руки на дивані, за ігрою в комп'ютері. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.